8 команд з професійних училищ краю зібралися на стадіоні «Локомотив» на відкритому кубку з футболу імені Михайла Данканича. Це вже 32-й турнір в пам'ять про директора Мукачівського професійного аграрного ліцею. Михайло Михайлович Данканич працював 17 років директором ПТУ номер 31, побудував цей комплекс, який ми сьогодні займаємося і працюємо. Цей турнір ми проводимо з метою популяризації футболу як виду спорту і також шанування пам'яті Михайла Михайловича. Традиційно захід розпочали з гімну та хвилини мовчання. Підтримати юних футболістів прийшли відомі випускники закладу, представники влади та партнери. Разом побажали учасникам гарної гри та гідно представити свій заклад освіти. Мукачівська міська рада всіляко допомагає розвитку спорту. І в лиці управління освіти, культури, молоді та спорту ми сьогодні маємо можливість надати цей стадіон, підготувати його для того, щоб провести 32-й турнір імені Михайла Михайловича Данканича. Щасливі, що саме діти мають змогу грати на тренуватися на майданчиках, грати в футбол. Сам навчався там, і батько навчався, і старший син навчався. Тобто у нас ціла династія. Я завжди, коли маю змогу, завжди підтримую молодих спортсменів не тільки порадами, а й практичними якимись такими порадами для того, щоб покращити їхні майстерність, їхні результати. Без спорту ніколи не буде здорового образу життя. Я вже 32-й раз на цьому турнірі. Спочатку я був учасником, а зараз я меценат, допомагаю для проведення цього турніру. І завдячуючи Збройним силам України, і завдячуючи, як я вже говорив, Василь Васильовичу Кобаска, якщо дивлюся футбол, мене ноги отак дергаються, і так і хочеться той м'яч направити в той правильний угол, який попав би в ворота. Ну, на жаль, це турнір проводиться серед училищ молоді. І мені приємно знаходитися тут і дивитися за ними, як вони грають. Юні футболісти активно долучаються до спортивних заходів. До турніру готувалися сумлінно. Серед учасників – професійні спортсмени та аматори, які прагнуть відточити навички у спорті. Проте всі налаштовані на перемогу. Я люблю здравий спосіб життя, сам особисто займаюся боротьбою, також люблю долучатися до різних, як би то сказати, заходів, які стосовно спорту. Ось, наприклад, тепер з командою прийшов, ми будемо грати в футбол. Ми до цього турніру платно готувалися, грали, наігрували. В принципі, ми тепер готові перемагати. Граю давно, вже 10 років. Я долучився до цієї команди через наші збори. Ми в нас в спортзалі, в ліцейському, збирались і грали там, тренувались в футбол. Ну, ось так ми із трьох курсів набрали кращих гравців і хочемо до перемоги йти. У запеклій боротьбі на полі перші здобула команда з Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. Другий щабель зайняли футболісти з вищого професійного училища міста Ужгород. Бронзу в рідний заклад освіти повезуть представники ПТУ номер 3 міста Мукачево. Призери отримали кубки, медалі та пам'ятні грамоти.